Доброго дня, шановні телеглядачі! Тема сьогоднішньої лекції – російський імперський етнос. Отже, перед тим, як проаналізувати імперську природу російського етносу на теперішньому етапі, на початку нашої лекції розглянемо, що ж означає поняття етнос. Поняття етнос використовується у значенні специфічної, міжпоколінної, історико-культурної і природної усвідомленої людьми спільноти. Щоб підкреслити саме таке його значення, інколи поєднують обидва слова у словосполученні «етноси» – «народи». Поняття «етнос» вживається як науковий термін для означення всіх історичних типів етнічних спільнот – від племен до сучасних націй. Простіше кажучи, етнос – це народ. В контексті подальшого аналізу процесу етногенезу росіян слід розглянути і поняття «нація». Нині найпопулярнішим стало етнологічне тлумачення нації, яке розглядає її як особливий стан соціально-економічного, національно-культурного і політичного розвитку етносу, що пов'язаний з розвитком національної свідомості, творенням його державності, національно-державних символів і атрибутів національної культури. На думку більшості вчених, сутність і зміст націй слід розглядати лише через історичний розвиток етносів, як особливий стан етносу, що історично сформувався при наявності певних об'єктивних і суб'єктивних умов політичної, соціальної, культурної і духовної консолідації. До об'єктивних умов слід віднести соціальні інститути і зв'язки, центральні і регіональні державні інститути, розвинуті економічні відносини, що інтегрують життєдіяльність членів етносу. До суб'єктивних умов належить усе духовне життя, в якому найвиразніше проявляється етнонаціональна самосвідомість, поведінкові стереотипи, психологічна єдність і таке інше. Важливо, що саме суб'єктивні умови консолідації етносу є визначальними щодо встановлення взаємовідносин з іншими народами та їх типу. І ще важливий момент – питання етногенезу і націогенезу, дослівний переклад відповідного походження народу і походження нації. Етногенез – це сукупність історичних явищ і процесів, які мають місце в ході формування того чи іншого етносу і приводять їх до кінцевого складання його етнічного обличчя. Етногенез є частиною послідовного генетичного ланцюга плем'я етнос-нація, що означає взаємообумовленість процесів етногенезу і націогенезу, їх пов'язаність. В переважній більшості випадків за поодинокими виключеннями стадія етногенезу передує стадії націогенезу. Проте ці процеси за початкуванням стадії націогенезу зливаються чи відбуваються паралельно. Причому процес етногенезу триває надалі. Отже, основні теоретичні питання етнології щодо природи етносів і суті етногенетичних процесів, що допоможуть нам в подальшому аналізу етногенезу росіян на сучасному етапі, ми розглянули. Проаналізуємо твердження про імперську природу російського етносу на теперішньому етапі етнонаціогенезу і виявимо ознаки російського імперського етносу. На початку 2000-х чітко окреслилися прояви процесу формування російського імперського етносу. Довготривалий процес було започатковано наприкінці 17 століття, коли ще московити росіяни як етнос перебували на початковій стадії етногенезу. Підкорення Казані 1552 року і Астрахані 1556 року хоч і є початками становлення російської поліетнічної імперії, але аж ніяк не є свідченнями формування імперського етносу, що, до речі, лише з подачі Петра I отримав етнонім російський. Це обумовлюється надзвичайною молодістю, початковою фазою підйому згідно енергетичної концепції етногенезу Гумільова і крихкістю нового етнічного утворення на основі, і тут послідовано за хронологічним принципом, фінських племен, угрів, незначної частки слов'ян і потужного масиву татар. Витоки самого етнічного утворення, що з часом стало російським етносом, слід шукати не раніше, ніж другої третини 13 століття, що витікає з того факту, що на Суздальську землю татаро-монголи прийшли лише у 1237 році, а саме татарський субстрат надав потужного поштовху етногенетичним процесам на території Московії та околишніх завойованих землях. Ключовими етапами формування російського імперського етносу є перший етап – царсько-російський період, в рамках якого виділяємо хронологічний період від початку 18 століття до кінця 19 століття, що характеризується зміцненням військового потенціалу для експансії в усіх напрямках, над централізацією влади, одержавленням духовної сфери, посиленням кріпацтва, залежністю еліт від волі самодержавця, створенням, правда, спотворюючої ідеологічної концепції етнодержавотворення росіян, посиленням тиску на підкорені народи і необмеженим використанням їх людського ресурсу у війнах, проєктах тощо. Другий етап – радянський період.
Виділяємо проміжок 30-60-ті роки ХХ століття. Що характеризується, окрім вище зазначених в попередньому етапі, хоч і дещо видозмінених проявів, встановленням всеохоплюючого тоталітарного контролю над суспільством, посиленням агресії щодо незалежних країн та вільних народів, огульним спотворенням історичної правди та застосуванням потужної пропагандистської машини в інтересах імперії та її етносу, наданням різноманітних переваг представникам російського етносу. Третє. Кремлівсько-путінський період. В його межах виділяємо період початок 2000-х до наших днів. Для нього є характерним прояви попередніх етапів в різному ступені їх застосування, часто у більш радикальний і агресивний спосіб. Як видно з вищенаведеної періодизації, процес формування російського імперського етносу уповільнився на межі розпаду Російської імперії та її переродження у Радянську імперію наприкінці 19 століття, на початку 20 століття. У застійні 70-ті роки і період оновлення національних культур 80-ті роки радянської доби, пострадянські кризові 90-ті роки 20-го століття. Які ж основні ознаки одночасної передумови формування імперського етносу? Назвемо їх і проаналізуємо. Ознака перша – агресивна етнічна ідеологія. Агресивність етнічної ідеології проявляється у привласненні етнічних установок, міфів, легенд, історії інших народів і паралельного насильницького їх вихолощення у народу-носія. Побудови системи, координат етнічної переваги над іншими, що найперше сусідніми народами. Спотворення реальної картини шляху державотворення та етногенезу задля обґрунтування виключності і месіянства імперського етносу. Друга ознака – контрольований інститут духовної влади імперського етносу. Духовна влада є підконтрольною осердю імперського етносу, що найперше – РПЦ. Вона стає одним з важливих каркасів імперського етнотворення. Ознака третя – шовіністичні еліти – політичні, військові, бізнесові, культурні та інші. Всі еліти штучно створені або на основі попередніх залежних еліт. Існують в угоду осердя імперського етносу. Повністю залежні від політичної кон'юнктури. Відтак є носіями і поширювачами шовіністичного світобачення. Ознака четверта. Пасивність та інертність громадян, слабкість та безвілля інтелігенції. Пересічні представники імперського етносу виявляють байдужість до ситуації в державі, послуговуються споживчими критеріями існування, легко і беззастережно сприймають на віру офіційну інформацію, готові на безвольне існування і участь в інспірованих офіційною владою заходах. Інтелігенція знищена, ослаблена або пригнічена через відсутність повноцінних можливостей і засобів для існування чи то розвитку завдяки відповідним заходам влади. П'ята ознака – мілітаризація суспільно-політичного життя. Суспільно-політичне життя формалізоване, наскрізь просякнуто мілітаристичними настроями, очікуваннями, виявляє ознаки прихованого стану існування фортеці. Шоста ознака – агресивне, явне чи латентне сприйняття всього іноетнічного, мовного, відмінного, чужого. Несприйняття традицій, звичаїв і практики життєдіяльності та мови як ключової етнічної ознаки інших народів. Навішування на них ярликів меншовартості, дивності, а то й дикунства. Власні культурно-побутові та інші запозичення трактуються навпаки, як запозичення у росіян іншими народами, або свідчення спільності чи єдності. Проявляється як в агресивній формі, так і в зневажливій. Ознака сьома – авторитарний чи тоталітарний режим держави імперського етносу з необмеженою владою лідера по типу вождя. Усі сфери життя країни, частково чи повністю, контрольовані владою, що визначає принципи життєдіяльності етносу. Осердя імперського етносу існує у світлі величі лідера, що є носієм необмеженої влади. Тінь на лідера, тінь на цілий етнос. Вище наведені ознаки різною мірою проявляються протягом всього процесу російського державотворення і формування імперського етносу. Переходимо до висновків. Імперська стадія етногенезу росіян не є завершенням процесу етногенезу чи найвищою його стадією. Це радше прояв російського націогенезу, в даному випадку агресивної її форми, який найімовірніше також не є кінцевою стадією. Підтвердженням цього є новітня самоназва росіяні представників як титульного на цій стадії імперського етносу, так і представників іноетнічного компоненту націогенезу росіян, що свідчить про перехід націогенезу на інший рівень чи етап. До речі, лише новітня самоназва росіяні, на відміну від штучно створеної на основі очевидного запозичення самоназви «русський» прикметникового слова, що відповідає на питання «чий», відповідає практиці застосування іменникового питання «хто» для визначення етнічної приналежності. Наприклад, Словаччина – словак, Франція – француз, Білорусія – білорус і так далі.
Імперську стадію націогенезу протягом 19-го, середині 20-го століття пройшли низка інших народів – німецький, французький, британський, угорський та інші етноси. Щоправда, з різним ступенем агресивності, векторами спрямування агресії та її формами. Витоки російського націогенезу слід шукати принаймні не раніше другої половини 19-го століття. Інтенсифікується процес за радянської доби і на межі єльцинсько-путінського періодів новітньої історії Росії. Імперська стадія націогенезу відносно нове явище в етногенетичних процесах. Проявляється починаючи з 19 століття, з утворенням націй в Європі. Імперський етнос часто має транскордонну природу. Його життєвий простір не завжди визначається державними кордонами. Тепер перейдемо до практичних висновків. Теперішня агресія Росії проти України, зокрема анексія Криму та інспірування військового конфлікту на Сході, з точки зору етнології, етноконфліктології, як її підрозділ, є етнічним конфліктом, типологічно територіальним, між етнічною групою, яка не має власного утворення з одного боку, і державою загалом з іншого, та сецесіонним, у яких висувають вимогу щодо створення власної незалежної державності або воз'єднання сусідньою державою. Суть цього етнічного територіально-сецесіонного конфлікту – конфлікт між агресивним російським імперським і свободолюбливим українським етносами, підґрунтям якого є боротьба за володіння матеріальними та людськими ресурсами з визначальним впливом на форму конфлікту етнопсихологічних характеристик російського етносу. Слід зазначити, що якби не російська теперішня влада, то етнічного конфлікту на сході України не було б. Підготовці лекції використано дослідження Алєксєєва, Ділінського, Данилюка, Дашкевича, Гумільова, Залізняка, Капеллера, Покровського, Теодара та інших науково-теоретичні розробки викладачів кафедри етнології та краєзнавства НПУ імені Драгоманова. Дякую за увагу.